такої пламенної промови попереднього доповідача. Хочеться єдине, що сказати, що з басні Крилова. А ви, друзі, як не садітесь, все ж в музиканти не годітесь. Абсолютно очевидно, що цей Кабмін вчора в протизаконний спосіб, в антиконституційний спосіб призначений, не є злагодженою командою. Чому поїхала пані Яресько в Міжнародний валютний фонд? Я хочу нагадати нам всім, хто така пані Яресько. Це міністр фінансів України? Ні. Це представник Комітету кредиторів України. Чому вона туди поїхала? В неї є зобов'язання перед народом України? Ні. В неї є зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, які під неї, під її американський паспорт виділяли нам гроші, ті транші, які зайшли в 2015 році. І вона домовлялася, вона була в переговорах про те, що ті транші, які мають зайти, перед умовами повинні бути певні речі. Тетяна, що ви маєте в виду, коли говорите, що МВФ дає гроші під, ну, пусть навіть американський паспорт определеного чоловіка? Я маю на увазі те, що, власне, сказав ваш кореспондент Тихон, що вона говорить з ними на одній мові, як буквальній, англійській, так і ментально думає так само, як думають американські люди. Її американський паспорт, я вже це неодноразово казала, не дозволяє їй напряму толерувати корупцію. А тепер, чому Данилюк не поїхав? І чому Данилюк взагалі став міністром фінансів? Тому що Данилюк, будучи в тіні в адміністрації президента, теж займався питаннями податків, податкової реформи, домовленості з МВФ, і з пані Яресько був постійно присутній на переговорах. І як ніхто знає про ті домовленості, які там досягалися. Як ви знаєте, МВФ народних депутатів не залучає, не веде співпрацю з законодавчою владою, веде виключно з виконавчою владою. І Яресько погоджувалася, що вона не буде чинити перешкоди Україні при отриманні чергового транша тільки за умови, що міністром фінансів буде призначений Данилюк. Тобто це її ставлення? Можливо, це фактично ваш кореспондент дуже грамотно сказав, що вона виконувала там функцію технічного міністра фінансів, тому що цей міністр фінансів, який є на сьогодні в Україні, він, по-перше, ще не вник в все це господарство, а по-друге, він є її ставленником, дійсно, він призначений номінально. Хочу що ще сказати. Коли ми тут чуємо багато разів опозиція, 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 лакмусовим папірцем, хто є опозиція, є голосування за призначення Шокіна генеральним прокурором, за призначення Грицака головою Служби безпеки. Є голосування за ганебний, антисоціальний, антиукраїнський бюджет 2016. От ви можете подивитися, хто як голосував, і вам стане зрозуміло, хто є фактично коаліція в парламенті, хто є опозиція. Коли ми говоримо, що Самопоміч, Батьківщина переходять в опозицію, це не означає, що ми безвідповідальні до держави. Як тут колеги нам закидають, що ми не взяли на себе відповідальність. Навпаки, ми, робота в опозиції є для нас набагато більш відповідальною. Тому що коли ти в коаліції і на тебе працює найнятий тобою коаліційний уряд, ти наче розслабляєшся. А коли ти в опозиції, ти повинен всі ініціативи уряду аналізувати, гарні ініціативи підтримувати, а ініціативи уряду і законодавства, яке ти вважаєш неправильним, ти повинен його не піддавати критиці, а в першу чергу пропонувати свою альтернативу. Ми не хочемо тільки критикувати. Ми хочемо в першу чергу показати цьому уряду нашу підтримку, а там, де вони не знають, як зробити, ми готові їх навчити. Я це вчора пану Гройсману продемонструвала, прочитавши положення його програми під пафосною назвою «Прискорений економічний розвиток», що там, виявляється, він зібрався запроваджувати автоматизовану систему управління ризиками на митниці, яка, ну, на секундочку, в українській митниці діє з 2006 року. І вона є абсолютно нормальним програмним забезпеченням, яке є в усіх країнах світу. Інша справа, що ним керують в ручному порядку. Давайте кратко. Він прислухався до вас? Пообіцяв чи ні? Перше, він вчора мене не слухав, тому я сьогодні на годині запитань до уряду вимушена була ще раз йому по пунктам розкласти. Сподіваюсь, що він мене почув. Основне, що я хочу до нього і до всієї цієї квазі-команди уряду донести, це те, що ми зараз, ми, Самопоміч, Батьківщина, це в першу чергу підтримка уряду.
перший ідеологічний партнер цього уряду. Тому що фронт зараз, я от слухала вчора розмови колег в кулуарах із фронту, вони говорять, це не наш уряд тепер, а чого ти там біжиш голосувати за ту постанову про програму уряду? Це тепер БПП уряд, пусть вони голосують. Тобто фронт тепер блок Петра Порошенка ненавидить, бо вони ж звалили Яценюка. Олігархічні групи – це такий, знаєте, дуже сумнівний партнер, тому що їм треба щось пропонувати. Опозиційний блок, ну, ні камільфо, з уламками регіонів, провладним фракціям об'єднуватися. Тому зараз «Самопоміч» і «Батьківщина» – це дві основні фракції, на які уряд може справитися. Ну, ви почему-то забываете о радикальной партии, которая в свое время, во время голосования за бюджет, очень даже помогла, будучи тогда уже коалицией, будучи тогда уже в оппозиции.